Друзі, привіт! Ірино, вітаю! Оленка, вітаю. Борисе, привіт! Ми дамо 1-2 хвилинки, можливість усім іншим під'єднатися, хто запізнюється, затримується. І тоді будемо починати нашу розмову. Борисе, нас добре видно, чути? Так, можливо, там плюсик поставте, так, якщо нас чуєте. Хтось щось друкує. Ну, в будь-якому випадку ще буде запис цієї дискусії, тому всі, хто не встигнуть чи там з певних причин затримуються, то зможуть передивитися потім цю дискусію в записі. Так. Гадаю, нас добре чути. Ось, і вже перші слухачі є. Вітаємо ще раз. Налаштовуйтеся на цікаву розмову, і якщо будуть запитання, ми будемо раді чути ваші запитання. О, ще з'явилася слухач. Плюсик є. Я думаю, Оленка, можемо розпочинати. Так, гаразд. Добре, ну тим більше так всі запитання слухачі можуть писати в чат. Дещо ми бачимо, ну тобто це залежить, якщо запитань буде занадто багато, мабуть, вони будуть втікати з нашого поля зору, але основну частину ми будемо бачити. Добрий вечір, так, бачу ще раз слухачі, так. Так, добрий вечір ще раз. Ми розпочинаємо сьогодні нашу дискусію. Кілька слів я представлю себе. Мене звати Олена Мороз. Багато хто знає мене як триатлетку, мандрівницю, бігунку, але я хочу пояснити і нагадати, чому я взялася модерувати таку цікаву і важливу для мене тему. Дуже багато років я очолювала наш медичний центр Інтерсону, який згодом війшов в велику групу Медікавер. Нашою основною спеціальністю була це запліднення інвітро в пробірці. Тобто я знаю дуже багато про репродуктологію, контрацепцію, лікування безпліддя, супровід вагітності. Я також знаю дуже багато про онкологію, так як я народилась в медичній родині, де і моя мама, і моя бабця були лікарями. Але оцей період жінки 40 і 40 плюс і далі, я не думала так довго наперед, і я не встигла своїх рідних в першу чергу розпитати про оці особливості цього періоду. З чим зустрічаються жінки, як його правильно менеджерити цей період, що очікувати. Тому от взяла на себе таку відповідальність пропрацювати частину питань і запросити до нас чудову спікерку, якій зараз даю можливість представити себе. Оленка, дуже дякую за представлення, і мені дуже цікаво буде також твої розповіді і твої зауваження, або також додаткова інформація, це буде цікаво нам подискутувати. Мене звати Ірина Кишакевич, я віковій категорії 50+, ось мати 2 чудесних дітей, дорослих, і це також вже є такий пріоритет зараз у виборі спорту. Я лікар-гінеколог, працюю в місті Івано-Франківську, в найкращій клініці Медатлант, де веду прийом практично щоденно, і також працюю в медичному університеті, професор кафедри акушерства і гінекології. Також є співзасновник школи мистецтва гістероскопії, де навчаю гістероскопії. Це така діагностика, яка дає можливість дуже багато побачити та зробити. Щодо спорту, то дуже цікавий в мене досвід. Я народилася в сім'ї, де батько був, ну і є, в принципі, і надалі і сповідує спортивні, щоденно спортивну і зарядку, і спорт. І спорт в мене був з дитинства. Але якщо говорити про марафони, то вони з'явилися трошечки пізніше в моєму житті. Я зробила 2 роки тому Six Start Majors, тобто всі 6 найбільших марафонів. Минулого року проплила Босфор. Також з таких моїх досягнень, чим я дуже пишаюся, я пробігла як гайд для людини незрячої в Бостоні.
і зробила маленьку першу свою половинку Ironman. Зараз на даному етапі готуюся до другої своєї половинки, яка відбудеться у Валенсії. Супер, але давай по порядку, не поспішай, Ірина. Я ще хочу нагадати нашим слухачам, що наша розмова є безкоштовною, але ми дуже просимо задонатити для Центру дитячої медицини, який знаходиться у Львові. Це підрозділ Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру. Ви можете це зробити за QR-кодом, який видно наді мною, або взяти з сторіс посилання на Монобанку або номер картки сторіс моїх, Ірини, а також спільноти ЩІ. Отже, тепер скажи, будь ласка, що тебе спонукало перейти до таких складних навантажень, суттєвих навантажень? Тому що напівмарафони, марафони і напів-айронмен – це непроста дистанція, і прийти до неї в віці. Чи були якісь переломні моменти, чи були якісь інсайти, які тебе змусили йти до цього, і вже в процесі цього, чи були якісь інсайти? Так, звичайно, що були, і я поділюся, але хочу сказати, що бігала я з самого початку як для підготовки у сходження в гори, тому що перший мій такий серйозніший спорт – це був альпінізм. У мене були вершини 4 п'ятитисячники, шеститисячники. Ось, і коли я бігала довкола озера, без годинника, без жодних тренувальних планів, без тренера, просто я собі бігала по відчуттях, ось, без розминочних вправ і заминочних вправ. Але, звісно, коли я робила такі систематичні заняття, там по декілька кілометрів хоча б через день, я бачила, що сходження мої стають більш легкими і успішними. І на висоті це давало можливість мені дихати краще, і менше було симптомів оцієї гіпоксії, висотної хвороби. І я вже тоді побачила, що все ж таки біг має такий позитивний вплив, і це мені допомагає. Далі я ніколи не мала на меті бігти великі дистанції. І для мене люди, які бігали марафони, це було щось поза межами мого сприйняття. І я ніколи не ставила собі завдання бігати прям систематично чи готуватися до марафону. Але одного дня така склалась в мене ситуація, що була діагностика і діагностували онкологію. Це було 7 років тому. Я попала у той відсоток дуже рідкісних захворювань. Це було захворювання шлунку, але на превелике щастя, в моїй тоді ситуації склалось так, що це була позитивна динаміка, обійшлось тільки операцію. І в той час, коли я проходила цей складний момент, я пообіцяла собі, що якщо моє життя складеться так і я буду жити далі, я пробіжу марафон і посвячу його життя. Дякую, Ірина, що ділишся, цього я не знала. От. Так, це був дуже складний момент, це був дуже такий переломний мій момент, і, напевно, якби цього не було, то марафони би я не бігала, насправді, тому що такої потреби в мене не було. Але проходячи ці всі діагностики, операції, і мені здається, що коли людина відчуває себе от на такому зломі, ти завжди, і коли ти розумієш відлік життя, коли ти маєш це цінність часу, ти даєш собі обіцянки, і, напевно, в тебе така розмова з собою, де ти оголюєшся настільки, що ти інколи сам дивуєшся те, що ти можеш собі говорити в той момент. І один із пунктів, який я собі промовила, це було пробігти марафон. Я не знаю, чому я це сказала, можливо, я розуміла, що це для мене якийсь своєрідний космос, я розуміла, що це буде потребувати зусиль, це буде складно, але на той момент я це пообіцяла. І коли життя продовжилось, я розуміла, що все зі мною гаразд, я буду жити далі, і я згадала цю обіцянку. Ірина, ти пообіцяла собі пробігти марафон. Я розуміла, що марафон я не пробіжу сама без допомоги тренера. Так з'явилася в мене моя бігова спільнота Гуцул-Ран Івано-Франківську. Хто слухає з нашого клубу, вітання. Так з'явилася моя тренер
І я рахую і рекомендую всім, хто хоче бігати довгі дистанції, обирайте тренерів. Це допоможе вам правильно розуміти і правильно формулювати ваші ці щоденні пробіжки. І, звісно, забезпечить вас від всяких травм. І так з'явилася в мене ця мрія пробігти мій перший марафон. Ось, перший мій марафон був в Афінах. Він був присвячений життю. І він не з самих легких, наскільки я знаю. Бо він має набір висоти. Так, це дуже складний марафон, але я про це дізналася потім, тому що я собі зареєструвалась, у мене ж була, знаєте, своя ідея пробігти там, де народився біг, Афіни. Я знала, що це Греція, це Афіни, я прочитала історію цього марафону. Я зареєструвалась, але сам маршрут я почала вивчати уже за буквально там тиждень до марафону. І коли я відкрила трасу і подивилася на цю трасу, що там підйом, мені просто стало так зле, я так, ого, як я це буду бігти, тому що наше завдання з тренером було пробігти взагалі цю дистанцію марафонську, і, мабуть, ти як тренер також знаєш, що перші марафони – це, такі дуже-дуже такі емоційні відчуття перед, тому що ти взагалі не знаєш, як це дистанція, як ти будеш почуватися, що з тобою буде трапитись, ти часом там слухаєш інших колег, друзів, які там вже бігли, і вони тобі там будуть розказувати всі свої трабли, і це насправді стається. І ти думаєш, все, це зі мною теж може статися, і це зі мною може статися. Тому в мене було завдання пробігти цю марафонську дистанцію. І коли я побачила, що ця марафонська дистанція непроста, що вона, частина траси йде в підйомом, в гірку, таке було відчуття: Іра, це буде непросто. Але ти впоралась, так, наскільки я розумію? За скільки часу ти подолала цю дистанцію? Ти знаєш, так цікаво, якщо ти запитаєш всі мої часи, от я тобі не скажу дослівно, чесно. Але я знаю, що вони швидші, ніж мої, і я знаю, як це важко. Але ми про це ще теж далі поговоримо. Але я точно знаю, що ти бігаєш швидше, ніж я, і це мене в тобі дуже надихає. Дякую. Скажу чесно, мене тримало те, що я собі пообіцяла, що я маю його пробігти. І насправді, якби не оця мотивація, я маю це зробити заради життя. Ось, я собі його дуже десь засоціювала своєю історією. І це насправді тримає. Я бачила потім, і на різних інших стартах, що дуже багато бігунів там пишуть якусь улюблену свою там фразу там на кисті, там, чи якусь записку, чи якусь таку свою річ, яка тебе буде тримати на цій дистанції і допомагати тобі ментально рухатись. Це насправді працює. Ясно. Я мушу поділитись в свою чергу також, що мій витривалий спорт, напевно, теж, на жаль, трошечки вийшов з якоїсь травми, бо в березні буде 20 років, як померла моя мама. От мені тоді було всього-навсього 26 років. Моя мама також померла від онкології. І єдине, що до цього витривалого спорту, я прийшла трохи з часом. І я, наприклад, люблю говорити про те, що коли я довго біжу, у мене є можливість абстрагуватись від всього і трошечки поговорити з тими, кого вже немає. От мама, там, бабця з дідусем, на жаль, у мене є і однокласники, яких уже немає, з якими я товаришувала. Тому, теж, напевно, я можу погодити, що цей витривалий спорт інколи ми до нього приходимо, стикаючись з якимись такими ситуаціями, в яким нам потрібно знайти силу, знайти опору, знайти підтримку, і воно працює. Добре, тепер таке питання. А як ти не втрачаєш мотивацію зараз? Бо часто, подолавши якусь ціль, інколи вже, може, і марафонська дистанція перестає бути для нас таким викликом, перестає бути такою цікавою для нас. Одне з питань наших слухачів було: як ти продовжуєш себе мотивувати? Що заставляє тебе збиратись на тренування в будь-яку погоду, при будь-якому настрої?
Так, Оленка, це дуже цікаве питання. Мотивую себе щодня. Насправді часом іду на пробіжку чи на інше тренування без мотивації, але вже з дисципліною, тому що за такий вже тривалий час виробилася уже дисципліна, і тіло вже сприймає ці ранкові пробудження чи там ці тренування надмірні умовно, так, як потребу. Але далі насправді в мене були оці 6 марафонів, 6 найбільших марафонів, і туди мене змотивував мій брат. Ось я приїхала до нього в гості, побачила в нього медальку з бостонського марафону, вона в жовто-блакитних кольорах. Мені ці кольори наші дуже-дуже рідні, і я захотіла також пробігти цей бостонський марафон. Але насправді ми знаємо, що він не такий легкий, потрапити туди треба по кваліфікації, і прийшлось вже працювати для того, щоб втілити цю мрію бостонського свого марафону. І ось так, бостонський марафон, він був останній серед цих всіх 6 марафонів, прийшлось там трошечки побігати, щоб заробити цю бостонську медальку. І так, скажімо, виховалася оця дисципліна. Але насправді дійсно бувають різні ситуації, буває, що ти прокидаєшся втомлений, буває, що багато справ є, які також є в пріоритеті. Я згадую і завжди рекомендую, хто починає, вловлювати оці відчуття, які є після тренування. Тобто ми зробили тренування, і оці емоції насолоди, задоволення, подяки, оці гормони, які виділяються після, це щастя, радість, така енергія. Просто їх зафіксувати в собі і поставити десь свою оцю коробочку в голови як позитивні емоції. І коли тобі складно прокидатися або непогода, чи в тебе немає сил, просто треба витягнути оці емоції і сказати: зараз треба потерпіти чуть-чуть, а потім тобі буде дуже добре. Ось, дуже добре. Я однозначно з тобою згідна. І, наприклад, я тренуюсь для того, щоб забігати на фініш якраз в піднесеному настрої, повною сил. Принаймні така моя мета, а не вже виснаженою. І, власне, моя дисципліна, моя мотивація – це тренуватися для того, щоб на фініші в мене була одна думка, не така, що більше ні. А така, щоб тренувати ще більше і щоб в ще кращому стані фінішувати свої наступні змагання. Окей, дякую. Слухачі, напишіть, чи все гаразд, чи нас добре чути і видно. Дякую вам за донати, бо я також бачу, як сканується QR-код. А тобі, Ірина, ще хочу поставити таке 2 контроверсійних запитання. Хто тебе найбільше підтримує в твоєму спорті? І чи було таке, чи може і зараз хтось не підтримує? Тому що я не так багато мала підтримки, і навіть від близьких її не було. Очевидно, лише через те, що вони просто боялися цих дистанцій. Їх лякало це, і вони відмовляли мене. А у тебе як? Насправді, мені здається, в мене також дуже схожа ситуація. Моя мама до сих пір мене не розуміє. І щоразу, коли я кудись їду, вона каже: а чому не можна побігати біля хати? Оці 42 кілометри, чи скільки ти там не можеш довкола хати? Для чого це їхати кудись там на інший континент, чи ще кудись, щоб бігти той марафон і ще платити за нього гроші? Ось, насправді, і дуже часто мама мені каже: це ти там своє здоров'я ламаєш. Я як лікар і як жінка, яка точно вже відчуваю своє тіло і своє фізичне і ментальне тіло, так, я можу сказати, що спорт мені допомагає. І, напевно, це один з тих ресурсів, який дає мені можливість продуктивно працювати і бути в хорошому настрої і багато робити інших речей поза роботою. Це абсолютно точно, це абсолютно працює. Але, звісно, мені дуже пощастило, тому що в нашому місті є чудова спільнота, біговий клуб, і це допомагає в бігових тренуваннях, коли ти там уже десь втратив чуть-чуть мотивацію, або треба трошки тебе підсилити, як з катапульти. Ти приходиш і бачиш оцих заряджених людей. І мені здається, що ми дійсно один одного заряджаємо. Крім того, я рекомендую все ж таки обирати старти, тому що на старті
коли ти приїжджаєш на марафони, ти бачиш цих заряджених людей, ти просто відчуваєш цю енергетику і ти хочеш це смакувати, це один одного точно підзаряджає. Я хочу подякувати своєму батькові, тому що він мене завжди підтримував, він мене завжди вірив, навіть коли, мені здається, я трошки сумнівалася, і завжди, коли ти ставиш якісь великі цілі, є сумніви, це природньо. А батько мене завжди підтримував і завжди казав: я знаю, ти це зробиш. Ну, це супер. Звичайно, тренер. Це, мені здається, що це також дуже важливо мати правильного тренера. Але найбільша, напевно, підтримка це ми маємо бути самі собі. Це найбільше, тому що більшість спорту ми робимо на самоті. І має бути комфортно нам з собою, тому що більшість все ж таки часу, коли ми робимо такі вже тривалі, так, спортивні заняття, це ти проводиш на самоті. Має бути цікаво. Я теж вважаю, мені близька оця думка, що ми приходимо в цей світ і йдемо з нього самостійно. Тому багато наших життєвих ситуацій, викликів ми теж долаємо насправді самостійно. І чим швидше і раніше ми навчимось долати всі ці ситуації самостійно, тим легше нам буде жити. Окей. Часте теж питання, скажи, як в нашому віці розуміти межу між роботою на ізнос, як то кажуть, і між цією розумною роботою на результат? Коли ще треба дотиснути, а коли вже краще зупинитися? Як ти для себе це визначаєш? Як ти приймаєш ці рішення? Ну, насправді це дуже цікаве питання, тому що мені здається, що наш розум і тіло не має меж. Все залежить від того, наскільки ми хочемо його тренувати і наскільки ми готові це робити. Звісно, щоб піднятися на рівень вище, ми повинні пройти через якийсь оцей біль, так? Через якісь умовні ці страждання. Але це є фізіологічно, і коли ти це вже пройдеш, то той рівень, який ти пройдеш, це для тебе вже не є страждання. Так? Для когось почати там 5-10 кілометрів це є складно. Той, хто вже війшов в цю систематичність, 10 кілометрів, 5 це вже як розминка є. Так? І раніше, насправді, раніше, ще коли діти були менші, мені здається, в мене було там 2-3 тренування в тиждень. Мені здавалося, що це багато. А зараз буває 2 тренування в день. Так. Так, буває, звісно, що це виснажує, не те, що виснажує, просто відчутно, так, уже відчутна така, що є 2 тренування в день. Але я розумію, що, наприклад, 2 тренування в тиждень мені вже замало. Де знайти таку межу, це все дуже індивідуально, насправді в залежності від того, яку ви взагалі хочете поставити для себе мету, для чого ви це хочете робити. Чи це... тому що різні, наприклад, так, ми приходимо в спорт, і в нас, якщо запитати, для чого там, от ти робиш, для чого ти це робиш, ми почуємо різні відповіді. І навіть серед своїх бігунів, інколи я питаю, до чого ти готуєшся, а для чого ти це робиш? Ми всі бігаємо, тренуємося плюс-мінус одинаково, але в нас зовсім різні цілі можуть бути. І зовсім інші мотивація, сприйняття цього. Для мене особисто це дуже важливо зараз, оскільки я переходжу цей цікавий вік, так, пременопауза, менопауза, і я бачу жінок свого віку, і, на жаль, жінки мого віку дуже різні. І я розумію, наскільки важливо тримати цей темп, і навіть не те, що тримати темп, а потрібно прискоритися, тому що, зрозуміло, що іде фізіологічне старіння, гормональне виснаження. І для того, щоб ми зберігали оцю активність нашу, нам потрібно ще якомога більше рухатися. Тобто, насправді, дехто вважає, що там з віком вже потрібно менше рухатися. А це навпаки, щоб тримати себе в тому тонусі, нам потрібно навпаки збільшити фізичне навантаження. Нам треба більше рухатися, більше робити активностей, але, звісно, нам треба відновлюватися, час на відновлення. І мені здається, що отут дуже важливим є відновлення, тобто знаходити ту можливість відновлення, і це відновлення може бути дуже різне і багатогранне.
А як, наприклад, відновлюєшся ти, і чи ти вживаєш якісь вітаміни і біологічно активні добавки? Ну, зараз говоримо виключно про спорт Про і спорт. Мгм. перейдемо потім про вік. Звичайно, що приймаю, і я відчуваю, як це працює. Хоча дуже цікаво, коли я готувалась до свого першого марафону в Афінах, я взагалі бігла без гелів, і я пам'ятаю, що тільки там перед стартом я мені тренер написала, треба було там попити магне, і я приймала магне. Але особливої такої підготовки, там сапліментів я взагалі не приймала. От уже більш так ретельно я почала до цього ставитись, коли почала робити чекап, як для таких уже людей, які мають трошки надмірні фізичні навантаження, і, звичайно, ми також можемо про це поговорити, що необхідно, які аналізи робити, які обстеження для людей, які займаються спортом. І А як тобі відновлення, там масажі, сауна, ну, наприклад, так, 2 дні так. відпочинку обов'язкових, ну, або тільки один, ну, в мене він один, тобто 2 підряд це хіба буває вимушено. Тренер скасував тренування, ну, чи там відключення електроенергії, чи щось таке. Зазвичай поки що я теж живу в режимі 6 тренувальних днів і понеділок вихідний. Угу. Ну, в мене є, звичайно, я роблю стреч, розтяжки, в мене є таке полотно з голочками, і щоденно у мене це ритуал, я декілька хвилин, коли прокидаюся, ходжу по цьому килимку. Це таке моє ранкове пробудження. Я люблю стреч також, різні вправи на розтяжку, масаж, звісно, приймаю магне, приймаю хондроїтид, глюкозамін, колагени, вітамін Д, ось це обов'язково, і п'ю додатково залізо. А вітамін Д яку дозу ти приймаєш? І чи постійно, чи періодами? Періодами, звісно, я контролюю, я роблю аналізи, це також рекомендую для спортсменів робити такий чекап, це ферритин, залізо, вітамін Д, ось кальцій, і я приймаю по 2000. Угу. Щодня? Так. Ясно. Ну, але він у тебе в нормі, бо в мене, наприклад, в нормі вітамін Д, але я теж його інколи приймаю. Але коли він в тебе і так в нормі, то як зрозуміти, яка має бути денна доза? Ну, він в мене не завжди в нормі, насправді так, враховуючи, що все ж таки в мене було оперативне втручання і шлунок в мене не зовсім добре засвоюється всі мікроелементи, і це моя така є дещо проблема, оскільки, звичайно, має бути здорове харчування. І враховуючи свою історію, я дуже люблю здорове харчування, я вже давно харчуюся, в принципі, можу віднести себе до людей, які харчуються правильно. І, звичайно, я відчуваю навіть по собі, як працюють внутрішні органи, і часом я також приймаю пробіотики, це допомагає покращити травлення і всмоктування. Але 2 рази в рік, це мінімум 2 рази в рік, я роблю лабораторний чекап. Це мінімум 2 рази в рік, так. Супер, дякую. Давай, бо час збігає швидко. Так. Давай перейдемо до тієї події, це твій полярний марафон в Тромсу, власне, яка мене переконала з тобою вже вживу познайомитись, бо спостерігала я за тобою, напевно, останніх 2 роки, і я думаю, що, напевно, через нашу спільну знайому Оксану я тебе побачила. Але оцей забіг в Тромсу теж мене переконав. Я спеціально сьогодні на підтримку вдягнула свою футболку з Антарктиди. Бо я розумію, що ти бігла приблизно в подібних умовах, було холодно, темно, одиноко, це не є дуже масовий старт, вірно. І коли ти біжиш один, то це бігти важче, ніж коли ти біжиш в потоці. То розкажи, будь ласка, як ти обрала цей забіг? Як ти кваліфікувалась на нього? Я поясню, що так, є такі забіги, в яких ти можеш прийняти участь, тільки якщо ти показуєш якийсь конкретний потрібний результат на попередніх забігах. То розкажи пару слів про Тромсу, будь ласка.
Так, Оленка, розкажу. Мені також цікаво буде почути про твій Антарктиді, бо це справді також дуже-дуже цікаво. Ну, у мене все відбувається дуже просто. Я або підв'язуюсь до якоїсь локації, або до цікавого марафону, або до календаря. В даному випадку я хотіла щось пробігти і почати новий рік з марафонської дистанції. І я почала шукати, що є цікаве, які забіги є кінець грудня і січня. І тут побачила, що от, власне, нічний полярний марафон, мене зацікавила назва, і на цьому банері була дуже гарна медалька із полярним сяйвом. Полярне сяйво я ніколи не бачила, і я вирішила, ну все, я прочитала там опис, що ви маєте можливість, біжучи 42 кілометри, побачити полярне сяйво. І я зрозуміла, що це мій марафон, мені все підходить, 3 січня, полярне сяйво, ось. Я не вникала, де це Тромсо, як туди добиратися, ось, якісь організаційні моменти. Я купила реєстрацію. У мене таке часто буває, до речі, моя перша гора, це була Грузія, Кіліманджаро, і я пішла туди в Грузію на Кіліманджаро, Грузія, Казбек, перепрошую, не Кіліманджаро, це Африка, Казбек. Тільки тому, що я побачила бокал червоного вина і грузинську ліпьошку таку, і я вирішила, так, і дуже красивий краєвид з гір. І я пішла на цей Казбек, бо після сходження обіцяли червоне вино із грузинською їдою. Ось тому, коли я побачила це полярне сяйво, я вирішила, що треба їхати туди за полярним сяйвом і бігти цей марафон. Мене нічого не лякало, я дуже там не вникала на момент реєстрації, які умови, наскільки буде холодно, але коли вже прийшлося поближче знайомитись, і я почала читати деталі і умови, ну, мені так стало трохи ляшно, але я люблю ці емоції, це адреналін. Тобто, які правила? Значить, правила були наступні, що дійсно зареєструватися туди, це треба було вже протягом попереднього року мати вже марафонську дистанцію, яку ти пробіг до 4 годин. Тобто, я розуміла, що всі учасники, які будуть на старті, це учасники, які за минулий рік пробігли марафонську дистанцію і вклалися до 4 годин. Крім того, там було написано, що ви маєте бути готові до того, що буде дуже холодно, погодні умови можуть змінюватися, може бути сильний вітер, може бути приморозок, може бути таке, що будуть якісь надзвичайні умови і скажуть організатори, що треба зупинити цей марафон. Може бути таке, що погодні умови будуть складні і взагалі його відмінять. Ну, тобто були там такі передумови. Далі були рекомендації, як одягатися, і також по гідратації, що мене так засторожило, що туалетів на трасі нема. Гідратація тільки 3 пункти, 3 станції, це 10, 20 і 30 кілометр. І перший такий чекпоінт – це 21 кілометр. Якщо ти добігаєш і вкладаєшся в 2 години 15 хвилин, ти біжиш далі. Якщо ти половину дистанції, тобто 21 кілометр, не пробігаєш за 2 години 15 хвилин, тебе знімають траси. Тобто першу дистанцію, 21 кілометр, треба було вкластися в 2 години 15 хвилин. Це реально, але це не є найлегший час, насправді, особливо для тих погодних умов. Так що ти молодець, мене це дуже надихає. Ну, насправді, я дуже хвилювалася. Найскладніше це було, що вдягнути. Я підписалася на сторінку цього полярного нічного марафону Тромсо, знайшла людей, учасників, які бігли в минулому році, спробувала декільком написати, тому що запитати не було в кого, і я вирішила в них хоч якусь роздобути трошки інформацію. І написала, розкажіть за свій досвід, як це було. 2 людей, які відгукнулися, сказали, що перші 21 було все прекрасно, далі вони нічого не пам'ятають, бо було холодно. І вислали мені фотографії, де вони там добігли до фінішу з такими бурульками. І сказали, що було так холодно, що вони нічого не пам'ятають, як вони там добігли. Інша людина написала, що це був незабутній експірієнс, і не забудь просто вдягнути 2 пари
шкарпетків і 2 пари рукавиць, щоб не примерзнути, Ага. щоб ти встигла добігти. Ось і все. І давай, біжи, тобі це сподобається. Ну, ось вся була інформація, яку я мала на той момент, але мене це не лякало, воно навпаки десь так заводило. Ось, ми ж люди любимо ці наші емоції перед стартом. Тому я вирішила, що я поїду туди, почала вже вникати, як туди добиратися, і всі інші організаційні моменти. Ну, ось так. Було Супер. цікаво. А про що ти думала, долаючи трасу? Насправді, Оленка, це було дуже незвичний формат цього марафону, оскільки всі мої попередні марафони це були великі, так, це тисячі людей, особливо мейджори там взагалі 25, 30, 35 тисяч людей, це великі екрани, це ти стоїш на тому гейті, там годину ще перед тим ідуть різні ролики, мотивація, ти бачиш купу людей, ну тобто це абсолютно зовсім інше. Тут, коли я прийшла забирати свій стартовий, все було дуже так, як в маленькому селі, ось все дуже красиво, лаконічно, просто дали тобі пакетик з твоїм стартовим і такі, така безрукавка світловідбиваюча. І також обов'язково вимогою це ми бігли з ліхтариками і з цими світловідбиваючими смугами, оскільки це полярна ніч, там зараз ніч, темно, і я розуміла, що більшість цієї дистанції це буде темнота. От, про що я думала, нас привезли, старт починається, дуже цікаво, я дуже хочу, щоб хтось повторив це, і от хто нас слухає, будь ласка, розкажу все детально, мені дуже цікаво буде дійсно потім обмінятися цими емоціями, враженнями з тих, хто наважиться і хто захоче, і хто зможе пробігти цю дистанцію, буде дуже-дуже цікаво потім обмінятися думками. Нас привезли, насправді старт починається не в самому місті Тромсу, а 21 кілометр за містом Тромсу. Тобто це такий архіпелаг, це вже такі фьорди називаються, і нас туди везли всіх бігунів, це було 180 бігунів, спеціальними автобусами ми їхали за межами міста. Дуже красиво було, це просто гори неймовірно красиві, і коли ми їхали, і коли нас привезли на старт, нам сказали, у вас є 10 хвилин, щоб перевірити ваше спорядження, сходити в туалет, і ось тут там такий прапорець, тут ми починаємо старт, все було дуже просто, так. І коли ми вийшли, я зрозуміла, що дуже холодно. Коли ми запитали, скільки градусів морозу, нам просто сказали, морозно, холодно, але ми впевнені, що ви це зробите. Тобто, по відчуттях було десь мінус 15. Все хрустіло під ногами, було дуже цікаві такі емоції. Я надягнула на себе все, що я планувала, там і рукавиці теплі, і в мене була куртка, і така бігова пов'язка. І коли ми стартанули, всіх було, знаєш, оцей час, що ми маємо вкластися до 2:15. Годинник в мене примерз від морозу, і я не могла зрозуміти, я просто не бачила, оскільки було темно, плюс він примерз, він заморозився, і я не бачила, з яким я пейсом біжу. Але по відчуттях я розуміла, що ми несемося як коні, просто як коні, що ми несемося дуже швидко, і всі несуться дуже швидко. І насправді там перші кілометри там було пейс десь в районі 5. Це швидко Так, для Тромсу. Так, і я бачила, як в людей всіх парує, знаєш, з рота, просто там на 3-4 кілометри люди почали розбиратися, там один бігун зняв себе шапку, в нього з волосся все капало, і воно одночасно зразу все примерзало в бурульки, і це було так
цікаво це все бачити, як люди просто по дорозі знімали штани, ковтинки, все. І ти розумів, що мороз, люди з себе все знімають одяг. Я також зняла рукавиці і до кінця забігу бігла без рукавиць, тому що тут все просто палало. Перші мої враження, як це бігти от в такому морозі, дихати, це ж важко, складно. Але я відволікала себе думками про природу, тому що довкола неймовірно було круто. У мене були деколи такі відчуття і емоції, що я взагалі не на планеті, що це щось поза межами нашої планети. Ось, дуже красиві краєвиди були і дуже цікаве небо, таких кольорів неба я ще ніколи не бачила. І я бігла, і я просто кричала: Іра, це правда, це ти тут, це небо, це ти дійсно бачиш ці кольори. Дуже-дуже було круто. Ну, звичайно, потім другу дистанцію вже треба було працювати, тому що ми забігали вже в місто, і оці фьорди, вони знаходяться, з'єднуються вже з містом мостами. І друга дистанція, це починається, ти перебігаєш через мости, це верх-вниз, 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 різні вітри зі всіх сторін, і мінявся навіть стан повітря, навіть холод по-різному відчувався. Сніг був по-різному, там був десь протоптаний, там десь більше була ожеледиця, а там десь реально такий сніг був, такий пухнастий, великий сніг. Тому траса мінялася, нога лягала на сніг по-різному, і це було дуже-дуже відчутно, тобто постійно ти біг, це не шосе, це такі трошечки інші відчуття, але було цікаво. Зрозуміло. А чи багато зійшло людей на 21-му і, можливо, потім не дійшли до фінішу? Мені здається, я дивилась результати, що 15 людей дискваліфіковані були, тобто вони не вклалися в час. Це майже 10%, так? Ти згадала, що 180 стартувало. Так. Окей. Але попередні результати я дивилась, то загальна статистика, в принципі, така. Так. Ясно. Іра, у нас залишається менше 20 хвилин. У нас є запитання від нашого слухача, але, мабуть, напевно, зараз я його прочитаю. Так, це успіхи у спорті залежать від того, чи ти у формі, як ти готуєшся до бігу, щоб бути у формі. Давай коротку відповідь. Ти і я. Я даю таку, а ми тому і весь час тренуємося, ми весь час бігаємо, тобто ми весь час у формі. А твоя відповідь яка? Також це дисципліна, щоб бути в формі. Дуже легко. Я прочитала таку фразу, що коли ти руками перестаєш брати розпечене залізо, в тебе зникають мозолі. Наше тіло – це також своєрідне то залізо, і потрібно просто постійно його гартувати. Нема іншої формули тренувань і успіху. Однозначно. Добре, і переходимо до такої другої нашої частини, власне, про оцю менопаузу. Так, що це, коли це починається? Хтось говорить, що це 48-50, хтось говорить, що це зараз 46-50. Розкажи свого професійного досвіду, величезний професійний досвід спілкування з різними пацієнтками. Розкажи нам, що нам чекати, що ми маємо відчувати. Це перша частинка. Друга частина – яка профілактика, як підготуватися до приходу цих відчуттів і змін. А далі ще обговоримо наступні питання, які задавали. Насправді мене також дуже багато пацієнтів запитують, як профілактувати. Це здоровий спосіб життя, це харчування, це фізичні навантаження, це стресостійкість, це зайнятість, позитив, і, звичайно, харчування і фізичне навантаження мають великий вплив. Хоча може бути так звана передчасна менопауза, і тобто деякі моменти, від яких ми не залежимо. І тут потрібно зробити обстеження, це лабораторні обстеження, які дадуть нам можливість зрозуміти, чи є виснаження гормональне, чи є недостатність цих гормонів, і який відсоток, скажімо,
скажімо, у цієї пацієнтки, що менопауза може початися швидше. Перші такі симптоми – це може бути нерегулярність циклу, це можуть бути приливи, це може бути безсоння, це може бути такі зміни настрою, більше до таких депресивних, це може бути набір ваги, збільшення індексу маси тіла, збільшення тиску, ось, поява животика, це також, ну, тобто набір ваги, який не залежить вже від прийому харчування. І, звісно, якщо ці симптоми з'являються, то необхідно звернутися до лікаря, лікар вже призначить, які необхідно обстеження провести і зрозуміти, чи це менопауза, чи це інші причини. Найчастіше все ж таки симптоми менопаузи – це є порушення менструального циклу, тобто можуть випадати менструальні цикли, може бути взагалі пропасти і поява ось таких приливів. Вони можуть бути як вдень, відчуття жару, тобто жінка буде скаржитися, що в неї таке відчуття ніби як температури, жару, це можуть бути нічні, можуть бути денні. І з'являтися така апатія або зниження працездатності. На даний момент існує замісна гормональна терапія, і ми маємо дуже багато вже варіантів, як можна допомогти, тобто це є і таблетовані препарати, це, тобто ті гормони, які ми додатково даємо, заміщаємо для того, щоб усунути ці причини. Це є в вигляді пластирів, вагінальних таблеток. Які це саме гормони? Ну, тут це естроген, гестагени, а є також гормональна терапія, яка у вигляді ін'єкцій або пластирів, або вагінальних супозиторіїв. Крім того, для лікування симптомів клімаксу і не тільки навіть симптоматик, ми знаємо, що чому, ну, скажімо, страшна так, пременопауза, менопауза, що вона веде до остеопорозу. І жінки, які займаються спортом, для них це також є дуже важливий аспект, оскільки кістки втрачають свою еластичність, гнучкість і збільшується ймовірність переломів, травмів або симптомів, пов'язані ось з недостатністю оцих уже мікроелементів еластичності кісток. Тому потрібно зробити ще таке обстеження, щоб ми зрозуміли, чи все в порядку, чи все ж таки є вже ознаки остеопорозу, і чи необхідно нам додаткові препарати для забезпечення, скажімо, для усунення цих моментів. Тому перші симптоми можуть бути навіть поява болів в попереку, в поясниці, поганий сон через те, що там болить спина, так? І такі можуть бути симптоми. Може цього і не бути? Ну, от є жінки, які там в 49-50, от все у них прекрасно, все добре у них. Таке буває, ж, напевно, також? Буває, але все ж таки, ну, знаєш, як кажуть, інколи краще навпаки, що пацієнтку починає щось турбувати, і це зумовлює те, що вона йде до спеціаліста, і за рахунок цього ми можемо повністю зробити обстеження і призначити терапію. Тому що може бути так, що пацієнтки немає цих симптомів, так? Вона зайшла в клімакс, але потім через декілька років в неї стався перелом, так? Або гіпертонія, і таке може бути. Зараз вік початку менопаузи дуже змінився, тобто ми бачимо пацієнтів, і в мене навіть є пацієнти там в 30 чимось років, які приймають вже замісну гормональну терапію, тобто в них є ознаки виснаження яйників, передчасної менопаузи, і вони на замісній гормональній терапії. Ну, в середньому в жінок, от зараз я бачу по нашій статистиці серед моїх пацієнтів, це 46, 48, 49 років. Буває так, що пацієнтка уже в менопаузі, але в неї посилилися ці симптоми через 2 роки після настання менопаузи. І таке може бути. Тобто це дійсно такий перехідний вік, це дуже такий, ну, я би сказала, що це такий момент в жінки, який вона повинна контролювати, ось, який вона повинна все ж таки все зробити для того, щоб, ну, щоб не було ускладнень, тому що, на жаль, менопауза має такі дуже такі може мати дуже такі, ну, такі сильні прояви, і, звісно, краще профілактувати, аніж уже потім розбиратися з тими моментами.
Зрозуміло. Ну, я, мабуть, додам, що ми контролювати себе маємо весь час. От з приводу різних ускладнень, які можуть бути, ну як і наших рідних, близьких, також маємо контролювати, обстежувати. А таке ще питання: а якщо, наприклад, жінка там в віці, ну там 40 приймає гормональні контрацептиви, це можуть бути або оральні контрацептиви, або Нова-Ринг кільце, і ну, як їй тоді зрозуміти, коли вона ж місячні у неї ж не відбуваються так, якби це було без контрацептивів? От як їй орієнтуватися? Просто перестати їх приймати, чи таки там дочекатись, наприклад, 48 років і перестати їх приймати, і тоді вже відслідковувати менопаузу? Це перше. І друге, чи на контрацептивах, можливо, ці симптоми не так проявляються? Можливо, це добре сидіти на контрацептивах до 50. Ну, наприклад, я їх використовую не для профілактики настання вагітності, а для профілактики онкологічних захворювань. От це світові всі протоколи диктують. От яка твоя думка на цю тему? Ну, насправді єдиного рецепту не існує, і тут чи приймати гормональні препарати, чи необхідно замісну гормональну терапію, це все дуже індивідуально, тому що кожна жінка, вже доходячи до цього періоду, вона має якийсь свій бекграунд. Так? Тут треба визначити, чи є обтяжений онкоанамнез, чи нема протипоказів, тому що, наприклад, от перенесений рак молочної залози, не всі гормональні препарати можна призначати. Ну, і є ряд захворювань, при яких не можна призначати замісну гормональну терапію, або приймається її з тим, що ми визначаємо ризики всі за і проти, і контролюємо цю вже пацієнтку з іншою динамікою. Тому обов'язково, заходячи в цей період, пацієнтка, і не завжди, навіть коли вона приймає гормональні препарати, так, ми відштовхуємося від менструального циклу, його присутності чи відсутності. Можуть з'явитися ознаки, які я говорила, це приливи, так, зміна настрою, вагінальна сухість, зниження лібідо – це також можуть бути ознаки зниження функції яйників. І тут необхідно провести лабораторні дослідження на гормони. Тобто гормональне обстеження дасть нам зрозуміти, чи це вже є ознаки пременопаузи, менопаузи, чи це якісь інші є порушення. Також ультразвукове дослідження, яке нам дасть зрозуміти так само, як працюють яйники, і от тільки такі обстеження в комплексі нам допоможуть зрозуміти, чи це жінка, яка навіть там має чи маткову спіраль, так, гормональну, чи приймає коки, чи в неї відбувається виснаження яйників, чи ні. Ось, тобто додаткове лабораторні обстеження. Зрозуміло. Гормональна спіраль – це ти маєш на увазі Мірену, так? Чи зараз ще є якісь, тобто Мірена працює досі? Так, її дуже часто ми застосовуємо, і великий відсоток пацієнтів, які використовують внутрішньоматкову спіраль Мірену, не мають менструації. Ось, але це не означає, що в них почнеться клімакс легко, або що взагалі вони перейдуть от цю фазу без якихось симптомів. В них можуть початися симптоми, в них можуть початися приливи, в них можуть бути ознаки остеопорозу, і все рівно це вік, де потрібно контролювати гормональний фон і все рівно робити ультразвук. Взагалі жінкам 40+ необхідно робити вагінальне обстеження, так, тест на цитологію, тобто мазочок цервікальний, робити УЗД молочних залоз, мамографію. І якщо ми говоримо про лабораторні обстеження, це феретин, це вітамін Д і гормони, індекс ГОМА, звичайно, це біохімічні проби ЛТСТ, тобто бачите, як працює печінка, це також. І, звичайно, обстеження серцево-судинної системи – це для тих, які пацієнти займаються спортом або мали в анамнезі якісь захворювання. Це також дуже важливо. Я от від себе додам, що я ще й здаю періодично онкомаркери. Я привчена до того з дитинства, я це навіть люблю, весь процес аналізів, обстежень. І
сам по собі онкомаркер без інших методів обстежень, та він не є інформативний, але його динаміка, а особливо якщо будуть якісь інші ознаки, то це важливо. Тому я вважаю, якщо ніхто ні разу людина не здавала онкомаркери, це треба зробити, щоб раптом, якщо доведеться їх повторно там чи втретє, чи контролювати постійно, тоді правильно буде розуміти, які вони були на початку. Ще є запитання: передменопауза також вимагає прийому замісної терапії, чи можна без цього обійтись? Ну, пременопауза – це означає, що це ще не менопауза, тобто у пацієнтки, жінки так можуть іти ще місячні, вони нерегулярні, але вже з'являються перші симптоми менопаузи. І, звичайно, тут все залежить від того, які симптоми. Якщо це є зниження лібідо, вагінальний якийсь дискомфорт, то, звичайно, тут можна запропонувати препарати гормональні, але вагінальні, які усунуть ці симптоми. Якщо є інші якісь симптоми, то, звичайно, тут ми будемо відштовхуватися, ну, наприклад, можуть бути і кровотечі, так, вагінальні можуть бути кровотечі. Тут треба оцінити, зробити ультразвук і, звісно, зробити гормональний фон, щоб ми зрозуміли, що відбувається не так. І також рекомендую обстеження щитовидної залози. ТТГ – це зараз такий скринінговий маркер, який необхідно пацієнтам, жінкам робити також в 40+. Зрозуміло, дякую. У нас залишається 5 хвилин, ми ще маємо час. Було в нас таке питання від слухачки, вона готується до 4-го марафону і паралельно намагається завагітняти. Пам'ятаєш, ти б що порадила? Ну, насправді хочу сказати, що моїм пацієнтам дуже везе, тому що якщо вони вагітнюють і займаються спортом, і мене запитують, що далі, я кажу, робіть далі, тому що, насправді, все треба розумно підходити до спорту. Вагітність – це особливий стан, але, в принципі, це не є протипоказ, щоб відмінити фізичні навантаження. Все залежить від того, як тренуватися. Марафон ж можна по-різному пробігти, так? Ось, можна в задоволення пробігти і робити це все дуже щадячо. І, звісно, по-різному може протікати вагітність. Може протікати вагітність і бути ускладненою, і дійсно лікар заборонить робити якісь фізичні навантаження. Але якщо ви почуваєтеся добре, чи плануєте вагітніти і займаєтеся спортом, продовжуйте займатися спортом, вагітніти, і, тобто, якщо будуть якісь уже скарги або якась патологічна вагітність, то, звісно, на той момент треба обговорювати. Але я не можу сказати і не хочу цього говорити, що от все, вибирайте вагітність і припиняйте робити спорт. Я тебе підтримую, виходячи з мого колишнього професійного досвіду. Я пам'ятаю, що ті пацієнтки, які, наприклад, проходили лікування безпліддя, запліднення в процесі, чим більше вони жили своє нормальне життя і чим менше вони акцентували на тому процесі лікування безпліддя, тим легше і швидше вони вагітніли. Тому я теж завжди за те, що живіть своє нормальне життя, займайтесь тим, що доставляє вам задоволення, а все решта, воно буде ставатися набагато легше. У мене пацієнтка, ще добавлю, Оленка, у мене пацієнтка, вона професійна балерина, і вона виступала на великих сценах, і коли до мене приїхала, їй було десь 20 чимось тижнів вагітності, ось, і вона мене також питала, можна мені продовжувати далі? Я кажу, звичайно, якщо це вам приносить задоволення, ви почуваєтеся комфортно, все, скринінг, всі дані були фізіологічні, вагітність прогресувала, ніяких ознак патологічних не було. І далі я слідкувала за її сторінкою, вона українка, але живе за кордоном, і я бачила, наскільки класно вона далі робила свою улюблену роботу, вона танцювала, і після пологів вона зробила такі майстер-класи, де вона проводила для жінок з немовлятками. Там дуже цікаво було спостерігати. Тому я за спорт, я за вагітність і за спорт. Супер. Ще мали таке запитання, чи
Обов'язково менопауза – це набір ваги, але слухачка уточнювала, що тут йдеться поки що про менопаузу, в яку штучно інколи заводять Мгм. пацієнток, ну, наприклад, через проходження хіміотерапії, скажімо так. Мгм. Але давай і цей варіант, і загальний, тобто який відсоток жінок все ж таки набирає вагу, от, наростає той животик, про який ти згадувала, і може є і навпаки якийсь відсоток жінок, які її дуже різко починають втрачати. Які твої спостереження? Ой, ну це така болюча тема, тому що насправді більшості жінок, які в менопаузі, пременопаузі, вони справді набирають вагу. І, мабуть, один з таких ключових моментів, чому я зараз так багато роблю спорту, щоб тримати себе в вазі своїй, в тій, якій мені комфортно. Ось, тому що насправді метаболічні зміни відбуваються, і вони вже, ну, це дійсно є гормональні зміни. Ми не зовсім можемо так швидко на них реагувати, як раніше там в років 30 і навіть там в 35 чи 40, тому приходиться дійсно це контролювати. І це правильне харчування, це фізичне навантаження, це інші препарати, які можуть, ну, тут необхідно зрозуміти і визначати глюкозу, інсулінорезистентність, наскільки виражений цей метаболічний синдром, якщо він є, яка вага уже надлишкова, чи це декілька кілограм, чи це 10, 15 і 20 кілограм, так? Ось тому це дійсно такий дуже-дуже вагомий, і навіть дуже багато конференцій проводять з приводу цього. Ну, як ми можемо повпливати? Це, звичайно, думати, що ми їмо, чим ми займаємося, і не заїдати ці стреси, тому що мені здається, що зараз дуже багато жінок просто заїдають ці стреси от з такими перекусами, шкідливими звичками. Тому я думаю, що необхідно контролювати, але схильність все ж таки, на жаль, так, якщо відповідати на це запитання, то менопауза, пременопауза посилює цей метаболічний синдром. Так. Зрозуміло. А твоя думка щодо біопелетів? Ну, насправді зараз дуже багато є різних варіантів застосування гормональної терапії. Ось, і дехто це все залежить від того, як пацієнт який метод обирає. Комусь підходить внутрішньоматкова система, поставив і там декілька років ти не приймаєш щоденно таблетки і так далі. Дехто любить ці палети, тому що це така своєрідна як ін'єкція, яка вводиться і підшкірно, і комфортно. Дехто любить таблетки щоденно приймати. Тобто тут треба обговорити. Звичайно, ну, моя думка, що має право і вона є ефективна, але все залежить від того, наскільки пацієнт хоче цю терапію, з якою метою, які симптоми мають перевагу. І як пацієнт відноситься сам, тому що все ж таки гормональну терапію це треба мати згоду, щоб пацієнт зрозумів, для чого він приймає, і це приймав. Так? Це ж не просто там ну, якась таблеточка, яка є ургентна. Так? Це терапія, яка приймається тривалий час, тому ми маємо всі сказати за і проти, і якщо будуть побічні ефекти, а на гормональній терапії можуть бути все ж таки побічні ефекти, щоб пацієнт був готовий і розумів всі за і всі проти прийому гормональної терапії. Зрозуміла. Ще в нас було питання, яке задавала, було сформульоване так, що за якими гормонами треба слідкувати 43 роки для збереження репродуктивного віку. Ну, 43 роки – це специфічний вік, але я даю право тобі спочатку відповісти. Ну, потім скажу з нашого досвіду. Я думаю, що ти також і краще, можливо, мене знаєш, але насправді ну, тут не тільки гормони, оскільки гормони – це теж біологічно активні елементи, які можуть змінюватися. Тобто один цикл ми можемо мати такі гормони, і дуже часто зараз от до мене приїжджають пацієнти за кордону на декілька короткий час. І як би там не було, переїзди, дорога – це є стрес. І інколи бувають трансатлантичні перельоти, які також змінюють ну, навіть там день, ніч.
і це своєрідний стрес для організму, і ми бачимо, як змінюються гормони. Тому гормони – це не є основним індикатором показників оваріального резерву. Тобто це не тільки гормони, це перше. І якщо ми беремо, хоча вони є важливі, але їх треба правильно відслідковувати і дивитися в динаміці. Так, крім того, ще має значення і ультразвукове обстеження, має значення ще симптоматика, ну, вік має значення, також генетичні передумовленості, операції, якщо пацієнтка, захворювання суміжні, які були. Тобто тут весь комплекс, скажімо, оцих моментів має значення. Яка твоя думка? Ну, тут теж залежить, що саме пацієнтка мала на меті. Так? Якщо це з метою збереження репродуктивного віку і настання першої вагітності, то треба використовувати донорську яйцеклітину. Якщо ж це йдеться в загальному, можливо, пацієнтка мала на увазі це питання, ну, от, залишатись жінкою, відчувати себе жінкою, тоді так, однозначно всі обстеження, все те, про що ти сказала. Ну, можливо, я маю цю профдеформацію, так, і я зразу думаю про те, йдеться про вагітність і народження дитини чи про загальний стан. То якщо йдеться про вагітність і народження дитини, то Ірина, ти де? Але я закінчу, то фактично більшість пацієнтів іноземних, які приїжджали до нас з-за кордону, фактично там уже після 40 вони всі користувались донорською яйцеклітиною. От. І, напевно, ми будемо завершувати. Техпідтримка нам дозволила зайняти трошки більше часу, ніж годину. Я безмежно вдячна нашим слухачам, вдячна за донати. Якщо ми не відповіли на якісь запитання, задавайте мені, Ірині, їх напряму в Інстаграм, Фейсбук. Ми постараємось це все відповісти. Я безмежно вдячна тобі, Ірина. Ти знаєш, Дякую, це взаємно. Я очікувала багато, я багато очікую від себе, відповідно, від коло свого спілкування, але ти дала набагато більше, ніж я очікувала. Так що для мене це дуже важливо. І для мене це перший досвід такої розмови, такого ефіру. І тому я неймовірно тобі вдячна за всю твою щирість, твої поради, за те, що ти так поділилась. От, і кажи. Дякую, Оленка, то взаємно. Дійсно, розмова була дуже щирою і, напевно, деякі речі поділилися дійсно дуже щиро. Ось, дякую всім слухачам за запитання, за донати. Це також важливо відчувати, що ви підтримуєте. І гадаю, що це така зустріч наша не остання, бо спорту в майбутньому плануємо багато. Плануємо не зупинятись. Напишіть нам потім в особисті, якщо ви хочете якісь мати продовження таких от зустрічей. Ну, а ще я безмежно вдячна за всю технічну підтримку Symphony Solutions, спільноті ЩІ, от, і моїй подрузі Валентині, в якої завтра буде свято. Я вже користуюсь нагодою, а також нагадую всім іншим завтра написати Валентині. От, тому... Дякую організаторам, справді, вони забезпечили для нас цю можливість зараз бути в ефірі. Дякую, Валентина, це все було максимально комфортно. Все, тоді до нової зустрічі. До нової зустрічі. Всім гарного вечора. Бережіть себе і турбуйтесь про здоров'я, це важливо. І будемо рухатись, бо рух – це життя. Однозначно. Все, па-па.